Сьогодні зранку у малому залі засідань виконкому відбулася церемонія вручення нагороди Героя України матері загиблого захисника Владислава Лященка. Нагадаємо, відважний український воїн Владислав Павлович Лященко героїчно загинув 11 лютого 2021-го поблизу селища Новомихайлівка Маріїнського району Донецької області. Указом президента України Володимира Зеленського за особисту мужність виявлено у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народу, солдат Тата Владислава Лященка відзначено орденом «За мужність» 3-го ступеня посмертно. Владислав віддав за нашу перемогу найдорожче, що має людина – власне життя. Героїчні українські воїни – це символ мужності та гідності, честі та відваги. Про це знають всі українці, про це знає світ. Ми щиро вдячні кожному і кожній, хто захищає нашу державу, зупиняє армію окупантів, звільнює українську землю. На жаль, і ціною власного життя. Пам'ять загиблого героя присутні вшанували хвилиною мовчання. Після цього міський голова Ізмаїла Андрій Абрамченко вручив нагороду сина Наталії Олександрівні Лященко, матері загиблого захисника. Владислав Павлович, мужественно до кінця виконав свій солдатський долг. Героїчно захищає суверенітет, территориальную целостность и независимость Украины. Память о наших героях мы сохраним навсегда. Слава Украине! Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.